Місцеві бюджети за доходами з врахуванням трансфертів з державного бюджету виконано в загальній сумі 26 мільярдів 800 мільйонів гривень. Порівнянні з 2022 роком надходження збільшились на 2 мільярди 794 мільйони або на 11%. Загальний обсяг надходжень до місцевих бюджетів без врахування трансфертів склав 20 мільярдів 827 мільйонів гривень. Порівнянні з попереднім роком надходження збільшились на 1 мільярд 615 мільйонів гривень або на 8,5%. Основним податковим джерелом надходжень до бюджету області є податок на доходи фізичних осіб, питома вага якого в загальному фонді складає 63%. Фактичні надходження податку склали в минулому році майже 12,5 мільярдів гривень. Порівнянні з надходженнями 2022 року податку надійшло більше на 1 мільярд 432,5 мільйони гривень або на 13%. Забезпечення виконання планових показників по податку на доходи фізичних осіб, при тому, що з 1 жовтня 2023 року податок з грошового забезпечення грошових винагород та інших виплат, одержаних військовослужбовцями, зараховується в повному обсязі до державного бюджету, відповідно до Закону України про внесення змін до Бюджетного кодексу України щодо забезпечення підтримки обороноздатності держави та розвитку оборонно-промислового комплексу України. Податковий борг підприємств-платників податків до місцевих бюджетів у минулому році складає 596 мільйонів гривень. І з початку року він зменшився на 172 мільйони або на 22%. В цілому по бюджету області видатки з урахуванням міжбюджетних трансфертів за звітний період освоєні в загальній сумі 28 мільярдів 683 мільйона гривень. Видаткова частина загального бюджету області виконана в загальній сумі 21 мільярд 866 мільйонів гривень та спрямовується в тому числі на державне управління 2 мільярди 270 мільйонів гривень, освіту 8 мільярдів 876 мільйонів гривень, охорону здоров'я 1 мільярд 749 мільйонів гривень, соціальний захист та соціальне забезпечення – 1 мільярд 726 мільйонів гривень. Культуру та мистецтво – 833 мільйона гривень. Фізичну культуру і спорт – 414 мільйонів гривень. У структурі видатків загального фонду обласного бюджету без врахування трансфертів значною є частка видатків на фінансування соціально-культурної сфери. Це складає 13 мільярдів 600 мільйонів гривень або 70% від загальної суми. На здійснення заходів, які спрямовані на захист і оборону територіальної цілісності України, в минулому році місцевими бюджетами області профінансовано 1 мільярд 652 мільйони гривень. Видатки, пов'язані з наданням підтримки внутрішньо переміщеним або евакуйованим особам в зв'язку з введенням воєнного стану, склали в загальній сумі 253 мільйони гривень. Після деокупації Херсонщини з метою відновлення пошкодження будинків за президентської ініціативи був створений проєкт «Пліч-обліч», в межах якого 12 областей України, серед яких і Полтавська область, взяли патронат над окремими громадами Херсонщини та допомагали населенню відновлення їхнього житла. На відновлення інфраструктури та матеріально-технічної бази бюджетних установ, закладів та культурних сфери комунальних підприємств, пошкоджених внаслідок агресії Російської Федерації, придбання будівельних матеріалів для першочергових аварійно-ремонтних робіт на об'єктах, пошкоджених внаслідок бойових дій, бюджетом Херсонської області перераховано 67 мільйонів гривень. З них обласного бюджету 30 мільйонів гривень, з бюджетів територіальних громад 37 мільйонів гривень.